Вони теж шиють одяг для тих, хто, власне, і відвоює наші села і міста. Швейна рота. Так називають себе волонтерки з Дніпра. Десятки жінок об'єдналися, аби шити одяг для бійців. Спочатку шили для хлопців на передову, а потім додались також і вироби для шпиталів у Дніпрі, інших містах України. І загалом швейна рота переросла із місцевого проекту у всеукраїнський, а зараз мережа із волонтерок працює по всій державі, навіть за кордоном. І з нами на зв'язку Ксенія Самойлич, волонтерка і організаторка проекту «Швейна рота». Добрий вечір вам і слава Україні! Героям слава, вітаю з Дніпра! Розкажіть, як народилась «Швейна рота», як ви взагалі починали і взагалі чи уміли шити, чи довелося якось навчати жінок, які до вас долучались? Ми почали свою роботу у Дніпрі 28 лютого і зібрались спочатку Марина Пальченка, організаторка проєкту. Вона написала мені, я позвала всіх знайомих дівчат, які вміли шити, і ми 28 лютого почали шити балаклави, а потім шили термобілизну для хлопців на передову. Дівчата приходили різні, хтось для себе шив, хтось з ательє, хтось з швейних цехів, бо багато швейних цехів на той момент закрилися і чекали, поки всі не було зрозуміло, чи працювати, чи не працювати, чи виходити, чи ні. І ми почали свою роботу і місяць шили саме на передову весь час. Дівчата приходили, бували там хтось на півдня, хтось на пару годинок, хтось місяць шив, а потім поступово почали повертатися і на роботу і виходити. І так у нас залишилося зараз, залишилося в Дніпрі там 2-3 дівчинки постійно. А запити були так само, поступали і до нас, і почали поступати запити з госпіталів, то ми почали шукати можливості, як розширитись, і знайшли знайомих дівчат через Інстаграм, які також шили, і вони погодились нам допомагати. І так почали рости, і зараз у нас вже більше 150 майстринь по всій Україні, хто з нами разом шиє. А за кордоном з яких держав долучаються люди? За кордоном з Словаччини, з Англії, Польщі, з Німеччини. Це і як дівчата, які виїхали за кордон зараз, під початку повномасштабного вторгнення, дівчата деякі з собою взяли машинки, хтось там знайшов, де взяти машинку. А також залучилися в Англії майстриня, вона вже давно там проживає, вже років 10 чи 15, покликала своїх друзів, і вони там разом шиють вже там піжами для наших захисників у госпіталі. Читала про вас, що, власне, чому ви навчилися шити, чому ви за це взялися. Ви планували виробляти сукні для себе, чи це правда? Так, ми шили для себе, тільки для себе. Я ніколи в житті не думала, що буду шити на замовлення, що буду шити великими партіями. Шила одну сукню в місяць, і мені вистачало повністю сукні, пальто, повністю весь одяг, який я ношу, я шию сама. А тут так виявилося, що така потреба виникла, і ми почали шити. І що цікаво, що дівчата загалом, коли шиють для себе, вони там для своїх чоловіків дуже рідко коли шиють, бо в тебе велика черга на пошив, ти хочеш і ту модель, і ту модель, і ту модель, а йому, може, худі пошиєш, і все. А тепер почали шити, і саме чоловічий одяг, з ним були проблеми, викрійок було дуже мало у відкритому доступі. І тож дуже добре, що нас ще підтримали конструктори, розробники одягу і розробили спеціальні викрійки, також українські, для наших захисників, бо дуже мало було для пошиття їх. Бачили на відео, там на кадрах, що білизна для хлопців, вона така з цікавими принтами, там є і ведмедики, і різні такі дитячі ніби малюночки. Розуміємо, що
тканина, яка була, з тієї і шили фактично. Там сильно перебирати не доводиться. А як зараз із матеріалами? Чи вистачає? Зараз матеріалів завжди не вистачає. Матеріалів то їх вони закінчуються так швидко, що ми не встигаєш країти. То нам дуже багато допомагають. Дівчата, у кого що є вдома, вони надсилають. Буває, дівчата вже виїхали. От, наприклад, Надія Лєвченка, вона у неї було швейне виробництво дитячого одягу. Вона виїхала жити з родиною в Австрію і передала повністю всі запаси тканини, які в неї були на виробництві. Передала для пошиття одягу для поранених в госпіталі, і ми з них шили. Там були і з Бардом, і Барбі, і всякі різні тваринки, але він дуже класний, дуже якісний, дуже хороший для пошиття, і дуже зручно нашим хлопцям в ньому буде. А взагалі, які відгуки? Чи маєте зворотній зв'язок з тими, хто носить те, що ви пошили? Так, зараз, зараз все більше почали наш зворотній зв'язок з'являтись, бо ми з'явилися ще в Тіктоці, а виявилося, що наші захисники більше Тікток дивляться, ніж в Інстаграм, бо в Інстаграмі до нас залишались саме майстрині, які шиють, а в Тіктоці ще є захисники, також дивляться, дізнаються, що є такий одяг, що теж дуже важливо, щоб дізналися ті, хто лежить в госпіталі, що можна не просто одягнути штани, які не налазять на апарат, а можна одягнути одяг з прорізами таким, тут спеціально у нас по бокам розрізані вони, і або на зав'язочках, або от є як маєчка на липучках, і ти можеш одягнути дуже зручно, не треба от тут по боковому шву, все розтібається, все застібається, не треба через поранені руки, ноги протягувати, то дуже зручно, це спеціально. І мають захисники знати, що якщо що, вони можуть звернутися до швейної роти, і ми надішлемо їм у госпіталь цей одяг безкоштовно, бо ми шиємо за донати, але всі майстрині, які шиють, вони шиють безкоштовно, бо це найменше, що ми можемо, чим ми можемо віддячити нашим захисникам за те, що вони нас захищають. Напевно, цей одяг, який ви показували, цей, що для поранених у шпиталі, то найзворушливіша робота, бо ви розумієте, куди він поїде, хто його буде носити, що це люди вже з пораненнями фактично. Так, ми коли почали шити перші труси на зав'язках, ми сиділи і плакали над ними, бо ми ж спочатку шили все для хлопців на передову, і от він на передовій, йому просто холодно, ми теплі флісові костюми шили. І все згріле. А тут ми ж розуміємо, що вони в госпіталях, що вже поранений, так живий, і це головне. І ми забезпечимо всім, чим можемо, для того, щоб вони одужали як можливо швидше і повернулися додому до своєї родини. І ці принти, і ми в принципі одяг стараємось передавати з малюночками від діток. А від нашої майстрині там їхні дітки малюють і передаємо, і там дуже зворушливо, і вони відчувають нашу турботу, і що ми підтримуємо. Українці – то сила, ми разом. А які, можливо, такі найдивніші, найцікавіші замовлення були від військових? Що такого вам доводилось шити? Найцікавіше замовлення – це була панамка для розвідників. Вона йде з такою тулею, яка накривається, наче як костюм пасічника. І тут ще поверху була така сіточка розкладена. Там дуже багато деталей. І ми їх, коли шили, у нас була тільки фотографія і прохання пошити 10 штучок. І справили. Дуже класно вийшла панамка. Це пишаємося як витвір мистецтва. І ще був цікаве замовлення. Мішки під кулемети ставлять. Ми пошили дуже гарні мішки, привезли хлопцям. А вони кажуть, а ви що, землю в них насипати? Ще й під кулемети? Ні, каже, ми будемо так використовувати. Вони дуже красиві. Знаємо, що ви також і для військовослужбовиць, для жінок зараз шиєте форму. Розкажіть про це, звідки зразки і як вона виглядатиме, чи вже нею десь користуються, чи це тільки на старті?
Ми в швейній роті в Дніпрі допомагаємо розробляти літню форму. Уже є перші зразки, відправили дівчатам на тестування. Але ж зараз дуже холодно вже, і літня це буде на сезон наступний, а зараз будемо долучатися до пошиття зимової форми. Будуть і курточки, і штани теплі на флісі утеплені, і термобілизна. У нас вже дівчата з Таня Маркевич з Рівного вже відшила 50 термобілизм, відправила дівчатам теплі, тепленькі з флісу, дуже-дуже гарні вийшли. І Марина з Ужгорода, вона взагалі вона не з Ужгорода, вона з Харкова, а мала виїхати в Ужгород, у безпечне місце, і там продовжує шити. І вони вже пошили для термо, для дівчат-захисниць, передали вже. Сьогодні бачили в сторіс у землячок, це фонд такий, громадська організація, щоб вони вже і відправляли дівчатам якраз сьогодні термобілизну від наших майстринь. А зі Львова є у вас майстрині, цікаво? Так, у нас є львівський філіал швейної роти. Вони почали працювати вже десь як місяць. А ми постійно на зв'язочку. Анна Гарасом і Наталя Бунза керують їми. Можна приходити до дівчат в майстерню і допомагати шити. Вони в неділю шиють разом. А можна також брати крій готовий і шити вдома. І приносити до них. Так, дівчата будуть дуже раді допомозі, і це надзвичайно об'єднує, коли ти шиєш разом. Бо коли ми в Дніпрі разом почали шити на третій день війни, то це нас всіх спасло, врятувало. І якщо ви хочете, щоб ваші вміння знадобилися нашій державі, то це якраз ваш час. Як ваші пальці себе почувають? Бо це, напевно, дуже виснажлива робота. На перший погляд здається, що ж тут такого сидиш собі та й шиєш, але це, по-перше, монотонно. І це потрібно дуже ретельно це все робити. І весь час руки в роботі. Як ви? У нас наші пальці найбільше постраждали, коли ми країли балаклави в перші дні. Це все ножицями різалися по 50, по 100 метрів тканини в день. І ми з Мариною країли по черзі. Спочатку її мозолі заживають, я краю, тоді мої мозолі заживають, вона кроїть. А потім у нас Марина чоловік подарував електричний ніж спеціально для розкрою, і то просто в рази пришвидшило нашу роботу і врятувало наші руки. А теж цікаво, що виявилося, що ми як раніше купували собі метр тканинки, це така легка, ну так легко все. А виявилося, що тканина це дуже важка річ, і для жінок у нас зараз проблема, що ми там на четвертий поверх носимо рулони самі. А то постійно в пошуках помічників у Дніпрі, хто би нам поміг хоча б донести просто крій, і потім готові вироби так само віднести. Це якщо там 200 футболок треба передати, наприклад, це така повний багажник займає в машині, то і досить важко. Знаємо також, що ви і адаптивний одяг шиєте, але хочемо розуміти, що це є. Поясніть цей адаптивний одяг. Адаптивний це саме от цей, то що я покажу, наші штанішки. Якщо просто звичайні штани, то вони по боковому шву з'єднані. А у цих штанах можна от розкриваєш і на здорову ногу одягаєш, наприклад, а тут можна або просто накрити, або застібнути, там, і тут будуть шпиці від апарату. Тобто це адаптивне, це саме як для поранених одяг, той, якому зручно буде лежати, це саме він. І він для апаратів Елизарова, якщо з аплантацією кінцівок хлопці, дівчата, то він зручно і необхідний. А ви десь бачили таке і підгладіли цей зразок і відтворили? Чи ви от придумали, що це може бути зручно, і ви в тому першопрохідці, так би мовити? Труси на зав'язках Марина шила, починаючи з 2014 року. Вона була госпітальним волонтером, і вони тоді дуже багато відшивали і просто трусів сімейних, і таких на зав'язках. То вона нам показала, саме в шпільній роті в Дніпрі, ми зняли майстер-клас і поширили по Україні цей. І потім дівчата нам надіслали, кажуть, а дівчата, ми ще шиємо на кнопочках такий, теж
дуже зручний. Ми почали шити ще на кнопочках. А потім в госпіталі кажуть, що на кнопочках не всі хлопці можуть застібнути, бо кнопочки дрібненькі, краще на липучках. Mm-hmm. І ми почали шити на липучках, і ще потім на зав'язочках, також і штани на зав'язочках, і кофти на зав'язочках. Кому який зручний, там під різні перегляння, трошки є своя специфіка, в принципі. І потім долучилася українська конструктор Оксана, яка розробила саме викрійку, щоб вже повністю була, щоб дівчата не, ну, не до якогось спеціально, а взяли, роздрукували у себе на принтері, склеїли і могли шити, будь-хто може шити. І у нас дівчата так само з Європи, вони роздрукували етикеточку швейної роти, щоб було видно, який саме це виріб. Наприклад, тут як трусина на зав'язках, тут етикеточка, є підписана, який це виріб, який розмір, і ще пошила швейна рота, і от як він виглядає. І коли медсестри беруть, вони знають, якого розміру, їм не треба шукати довго, знають, що це саме прийшло, коли отримують волонтери, і хлопцям передають такий одяг. Розкажіть, як ми можемо вам допомогти, для глядачів, які зараз нас дивляться, можливо, вони якраз і будуть цією цільовою аудиторією і мають чи тканину, чи якісь ще речі вам потрібні. Розкажіть, що? Нам постійно потрібна тканина, бавовна для трусів і теплий трикотаж для штанів, для кофт. Зараз ще кофти на липучках почали шити, бо вони по боковому шву такі розкриті, розкриваються. А от якраз огортають, на блакитному фоні є кофти на липучки. То також ми збираємо гроші на банку в МОНО, і можете допомогти своїми вміннями, можете долучитися до швейної роти і шити вдома, і надсилати волонтерам. У нас дуже велика мережа волонтерів, ми допомагаємо Миколаєву, Києву, Харкову, Полтаві, Запоріжжю, Дніпру, польовим шпиталям. Також є госпіталі на західній якраз Україні, і у Рівному, і у Львові. Поки що у нас немає звідти зв'язку. Тож, можливо, ви медична сестра або волонтер госпіталю, і ви знаєте, що потрібен такий одяг для захисників. Ми можемо передати, зв'язіться з нами, наш інстаграм «Швейна рота», і ми все передамо. Бо ми шиємо саме для захисників. Це не для продажу, це не для чогось. Нам вже казали, дівчата, ви можете бізнес робити. Ми на цьому бізнес робити не будемо. Це саме для наших захисників є. Ми дякуємо вам, що ви допомагаєте нашим захисникам, і дякуємо за те, що поспілкувались про це із нами. Нагадаю глядачам, в ефірі була з нами Ксенія Самойлич, волонтерка і організаторка проєкту «Швейна рота». Дякуємо вам і мирного вам вечора.